Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні відповім на дуже поширене питання серед чоловіків. Що робити, коли протікає маска? Особливо це стосується чоловіків з вусами. Так як я інколи теж ношу вуса та пірнаю в масці, трошки розповім вам про це. Що можна зробити? По-перше, і найголовніше, збрити вуса. Це працює 100% дієвий метод. Але якщо ви зовсім не хочете цього робити, є ще один спосіб. Трохи підбриваємо вуса отут під носом прямо. Робимо таку полосочку, ну 3 мм, краще 4. Щоб під носом, щоб обтюрації було де зачепитися, щоб воно щільніше прилягало до обличчя. Чим щільніше обтюрація прилягає до шкіри, тим маска краще тримає воду. Ще один метод, теж дієвий. Пробрили полосочку, вдягаємо маску, повинно триматися. Третій метод. Це використання жирних всяких кремів. Намащуємо під носом, добре-добре намащуємо. Краще брати якийсь ненатуральний крем, щоб його було легше змивати. Намащуємо під носом, теж вдягаємо маску. Так, щоб вода відсотрибалася. Це, мабуть, все. І, мабуть, останнє, що можу порекомендувати, просто змиритися з тим, що маска буде у вас трохи підтікати. Скажу так, що не всі маски будуть підтікати однаково, якщо ви з вусами. Але визначити це можна вже тільки у воді. Наприклад, по моїм вусам течуть не всі маски. Деякі маски протікають, а деякі нормально тримаються. Так що, от такі рекомендації від мене до вас. Мабуть, на цьому все. Підписуйтеся на наш канал. Ставте вподобайки. Приходьте до нашого магазину «Батискаф» та робіть замовлення на нашому сайті «Батискаф.ua». Слава Україні! Слава ЗСУ!